Ви дивитесь новини на Суспільному Волинь. Сьогодні у випуску розкажемо про стрілянину у Ківерцівському районі, покажемо, як термомодернізують один із навчальних закладів Нововолинська та побуваємо на виставці вишитих рушників. У студії Оксана Кот. Вітаю. Двоє чоловіків з вогнепальними пораненнями в обласній лікарні, двоє поліцейських зі струсом мозку та забоями у Ківерцівській райлікарні. Такі наслідки нічного спілкування між селянами та поліцією поблизу села Карпилівка Ківерцівського району. Подробиці у сюжеті Павла Малічука. Це Ківерцівська центральна районна лікарня. Двоє поліцейських перебувають на лікуванні у неврології. Завідувачка відділення Оксана Ващук їхній стан характеризує так. Поступили зі скаргами на головний біль дифузний, на нудоту, була блювота. Короткочасно обоє втрачали свідомість. Було поставлено діагноз закрита черепно-мозкова травма, струс головного мозку. Також наявні забійні рани та садна. Такі травми можна отримати внаслідок побиття. Поліцейський Юрій Прокопчук під час розмови із керівниками обласної поліції розповів, що цієї ночі він був на патрулюванні разом з напарником біля Карпилівки. Зупинили машину місцевого мешканця. Той відмовився надати документи на автомобіль та покликав на місце односельчан. Каже, вони приїхали зі зброєю. З карабіном наставляє на мене, я зразу достаю табель. Б'є його, я тільки повертаю його голову, бачу, що б'є його ногою по голові, він відлітає від цього порушника. А він просто відлітає від удару. От йти на мене, я роблю два попереджувальних постріли. Зі слів поліцейського Юрія Прокопчука, водій машини на нього напав. Я йому стріляв, в нижню кінцівку і в ногу. Теж не реагував на ті постріли, мені здавалося, що подикало стіл. Він мене завалив в рів, почав очі пальцями виймати. Я його якось скинув в себе, тоді після того другий почав вже мене дубувати і хотів забрати зброю. Це обласна клінічна лікарня. У палаті хірургічного відділення перебувають двоє мешканців Карпилівки. В обох вогнепальні поранення ніг. Олександр Шнит каже, що поліцейські його безпідставно зупинили. Один сказав, що пішов за балончиком. Один мене витягував, другий побіг балончика взяв, почали пихати. Я впав на коліна, один держав, другий бив. Я кажу, що ж ви робите? І це буквально пару було, били вони мене, і тут добре, що приїхали хлопці. Діма підійшов розбороняти, і він вистрілив у його. А у мене вистрілили ще до їх, як їх не було. Я просто при тому всьому не чув, як вони вистрілили. Інший чоловік з вогнепальним пораненням Дмитро не захотів називати своє прізвище. Про нічний інцидент каже таке. Приїхав, бачу, один сидить на дядькові, один б'є ногою в голову. Я хотів того відібрати, де бив, і він мені вистрілив. Чи просто його відпихнув, щоб він його не... Якщо б ми не приїхали, вони його вбили. Просто забили б людину. Це 100%. Вони простріляною ногою людину вбили ногами. Олександр Шнит каже, що зброї у його товаришів не було. Вже не знають, як викрутитися, то вже зброю нам підписують. Щось, якщо в нас зброя була, щось ви не один не простріляний, правильно, ні? Ну, їх бив хтось з вас? Ніхто їх не бив, пальцем не вчепав. Лікар-хірург Богдан Степан каже, що стан чоловіків стабільний, загрози життю немає. Вони будуть перебувати на стаціонарному лікуванні до тих пір, поки не буде заживлення повного, і вони тоді вже будуть виписані додому на доліковування за місцем проживання. Вони проходять планове стаціонарне лікування з усім комплексом медичних заходів, які потребують пацієнти даної групи. Начальник поліції області Петро Шпига розповів, що правоохоронці розпочали кримінальне провадження за статтею 345 «Опір працівникам поліції». На даний час встановлені практично всі учасники події, вирішується питання в рамках кримінального провадження по всіх необхідних слідчих діях, і в тому числі і буде підніматися питання про їх затримання. Ми знаємо, що було близько до 10 осіб, але точно вже 5 осіб встановлено, тому що вони все є записи від бодікамер, які були на поліцейських. Правомірність використання зброї співробітниками поліції вивчають слідчі Державного бюро розслідувань. Павло Мельничук, новини на Суспільному, Волинь.
Євген Васильєв та його дружина Зоя із села Боратин Луцького району хочуть домогтися кримінальної відповідальності для чоловіка, який 25 серпня на вулиці вдарив їх 5-річного сина Дмитра. У поліції, за словами батьків, не одразу хотіли приймати заяву, поки не з'явилося відео із камер спостереження магазину, біля якого це сталося. Детальніше розповість Віктор Папко. Дмитрику нещодавно виповнилося 5. Чоловікові, який зі слів батька дитини його вдарив, під 50. За словами Євгена Васильєва, у сина, окрім синців, лишилася і психологічна травма. Він і зараз боїться, ховається, бо його наб'ють. От до магазину йти боїться вже, біля магазину сам не ходить, бо боїться просто людина. Все відбулося 25 серпня у селі Боратин біля одного із місцевих магазинів. Тоді відбувався святковий фестиваль, розповідає мама хлопчика Зоя Михалик. Каже, поки розмовляла зі знайомою, малий побіг вибирати морозиво. Я вибігла, вже нікого, вважайте, тут не було. Я побігла міліцію визивати. У поліції, за словами жінки, не одразу хотіли приймати заяву. Сказали, що то битова травма. Вони зразу ж не хотіли брати, поки вони не побачили це відео. Бачили відео, тоді вони сказали, що то кримінал. Володі Шводи родина робить міліцію. Що я проти них піду? Бо якраз свята були, понеділок був вихідний, вівторок. Я поїхав вже в лікарню з малим, зняли побої в дитячій обласній лікарні. У нього був синець, який не вдарив. І була гулька така, що я в лікарню їздив, щоб ту гульку вони подивилися. Чоловіка, який вдарив сина, батьки знають. Кажуть, живе у сусідньому селі. Я його так знаю, це Володя Швода. Живе на село Новостав. Щоб я забрав заяву, він пропонував гроші. Я відмовився. Батьки хлопчика показали будинок, де мешкає цей чоловік. Там до нашої знімальної групи ніхто не вийшов. Євген розповів, що справою про побиття його сина займаються слідчі Луцького районного відділення поліції. Минуло 2 тижні, а з поліції ніхто нічого не говорить. Разом з батьком ми навідалися до райвідділку, де зустрілися зі слідчим. Зареєстровано кримінальне провадження, легкі тілесні ушкодження, 125-та частина 1 Кримінального кодексу України. На даний момент слідством встановлено особу, яка спричинила тілесні ушкодження дитині. На даний момент проводиться судово-медична експертиза для визначення тілесних ушкоджень, ступеня тяжкості. Орієнтовно тиждень-два, і ця справа буде в суді. Найважливішим доказом у суді, розповів Олександр Ванюрський, стане відео із камери спостереження. Ключовий доказ у кримінальному провадженні, причому прямий. Надано було добровільно власником магазину, які були ці відеокамери відеоспостереження зняті. Віктор Папко, Петро Потієвський, Суспільне, Волинь. У Нововолинську утеплюють школу. Роботи з термомодернізації закладу номер 7 у рамках проєкту, що фінансується Європейським Союзом, мають завершити до кінця жовтня. Про це кореспондентам Суспільного розповів директор школи Сергій Трофімчук. На якому етапі реалізація проєкту, дивіться у наступному сюжеті. Світлана Кулікова навчається в 11 класі. Дівчина розповідає, як навчалася взимку. Справді було інколи холодно, ми ходили в дуже теплих кофтах, іноді навіть вдягали куртки. Ну, правда, вчителі нам це забороняли, тому ми думаємо, буде краще, якщо нові батареї справді будуть обігрівати клас, щоб ми могли ходити одягнені гарно, а не в курточках чи теплих дуже кофтах. Нас змінили світло, змінили батареї, вікна, підоконники. І взагалі клас якось став по-іншому зовсім виглядати. Починаючи з листопада минулого року, наша школа дуже сильно змінилася, особливо колір змінився і набагато тепліше стало в школі. Те, що ведуться різні роботи, нам зовсім не заважає. Ми просто знаємо, що скоро школа буде новою, нам, ну, це роблять заради нас. Директор Нововолинської школи номер 7 Сергій Трофімчук каже, ремонтні роботи розпочалися у листопаді минулого року. У закладі встановили вентиляцію, замінили усі вікна та освітлення. Утеплили більшу частину фасаду, замінили систему опалення, зараз монтується тепловий вузол.
Нині у закладі навчається 562 учні, серед них 59 першокласників. Коли стало питання, чи будуть діти навчатися, було прийнято рішення, були радили з батьками, всі батьки були за те, щоб розпочати навчання у своїй школі. Ми привели в порядок всі класи, тому що внутрішніх роботи в основному були завершені. І зараз діти навчаються. Роботи продовжуються, але це навчальному процесу ні в якому разі не перешкоджає. Оксана Радчук прийшла до навчального закладу, щоб забрати сина. Каже, навчанню модернізація не заважає. Школа подобається, навчання подобається. Подобається, що оновлюється школа, що реконструкція йде. Надіємося, скоро ремонт закінчиться. Дуже багато змінилося. Ну і все нове поставили. Хорошо змінилося. Працюємо з 7-ї години, коли з 8-ї, дивлячись теж на погоду. Працюємо до 6-ї, коли потрібно, до 7-ї працюємо. Тобто приїжджають ще фури, тобто грузові, вантажні, треба розгрузити. Ну, працюємо. 1,5 мільйона гривень на модернізацію з міського бюджету, 21 мільйон гривень європейські, розповів заступник міського голови Олександр Громик. Проект, який реалізується у Нововолинській школі, один із 11 в рамках програми термомодернізації будівель, розповів експерт проекту Максим Верещак. Щоб податися на отримання цього гранту, місто мало задовільняти формальним критеріям, тобто бути підписантом угоди мерів, мати розроблений план дій зі сталого енергетичного розвитку. Влада Нововолинська моніторить кількість енергії, яку споживає кожна бюджетна або муніципальна будівля, і ранжує їх. Тобто та будівля, яка найбільше споживає, відповідно, вона вимагає вже невідкладних заходів з термомодернізації. Зі слів директора школи Сергія Трофімчука, до кінця жовтня роботи планують завершити. Надія Панасюк, Сергій Данилюк. Новини на Суспільному. Волинь. Колорит волинського рушника. Виставка під такою назвою відкрилася у Волинському краєзнавчому музеї. На ній представлено 188 експонатів, серед них 96 рушників першої половини та середини ХХ століття у традиційній волинській манері, розповіла Суспільному музейниця Оксана Моренчук. Більше у відео. Ми бачимо поєднання різних технік у його виготовленні. Це перебірна техніка частково, саржеве ткання, яке дає можливість створити фактуру полотна. Ми бачимо такі от, наче квадратики такі, кубики. Оздоблений, окрім тканих поперечних смуг, також невеликими китичками. Оксана Моренчук показує рушник, датований кінцем 19 століття. Розповідає, він потрапив до фондів з Ратнівського району. Кожна вишивальниця, ткаля вкладала у нього свої помисли, свої думки і свій час. Побачити старовинні рушники прийшли студенти коледжу. Вікторія Березюк, майбутня кравчиня, каже, носить традиційний одяг у повсякденному житті. У мене є вишите плаття, вишита блузка, навіть костюм вишитий є, вінок, там, сережки. Мені вишивала бабуся, вона вишивала мені бісером, бувало, що вишивала хрестиком, а дві композиції я купила сама, мені вони сподобалися. Серед відвідувачів – волинська вишивальниця Оксана Бойко. Майстриня розповідає, близько 10 років працює у техніці занизування. Волиняни мають свою спадщину у вигляді саме цієї техніки занизування, тому що вона притаманна саме Волині. І от, наприклад, моя сорочка також вишита в цій техніці. І, ну, це досить складна техніка, вона імітує човникове ткацтво. Ну, але разом з тим це настільки захоплюючий процес, що, ну, неможливо потім покинути. Окрім рушників, на виставці представлені предмети побуту, знаряддя, обробітку льону та інших рослинних волокон. Оксана Кот, Валентин Клімович. Новини на Суспільному. Луцьк. Уже за кілька хвилин у нашому ефірі передача «Тема дня». Про що йтиметься цього разу, розповість моя колега Олена Чернуха. Вітаю, Оксано, вітаю, глядачі. Про добровільне приєднання Прилуцької сільської ради до міста Луцька та, власне, його переваги для мешканців сіл та жителів обласного центру йтиметься у темі дня. За декілька хвилин гості студії Григорій Недопад, перший заступник Луцького міського голови, та Петро Сощук, депутат Прилуцької сільської ради. Нагадаю, телефон прямого ефіру 77-02-42, тож дочекайтеся, не перемикайте. І це уся інформація на сьогодні. Дякуємо, що були разом з нами. На все добре.